Він пахне Морем. То запах моря. на смак. Дуже смачна риба там. Ось все, що з моря, дуже смачне. Ну, бо воно поряд. А кольору він Бірюзового та червоного, тому що це сталь. Місто змінилось настільки, що його було не впізнати. І його зробили певні частини навіть краще, ніж столиця, так? Київ, здається. Але там було все нове. До 24 числа це було місто, місто мрії, можна сказати. було. Бо російські варвари перетворили його на пустку. Лазурова барва стала сірою, запах моря змінив сморід смерті й диму, а його присмак солоний уже від сліз. У них забрали дім та не забрали віру, бо місто – це не стіни, а люди. Місто сталевих людей. Маріуполь. У мене будинок десь 15 хвилин ходьби від моря. І я завжди ходила до моря в різну погоду. І взимку, і восени, і в дощ. Бракує дому, бракує моря. Те, як понищили її рідне місто, Оксані болить особливо, бо зводила його своїми руками. Працювала в будівельній фірмі, вдихала життя у лікарні й садочки, а потім почалась повномасштабна війна. Зранку встала, випила кави, приготувала сніданок і поїхала на роботу. Уже проїхали ми Азовсталь, і жінка просто відповіла, яка сиділа напроти мене в тролейбусі, відповіла на телефонний дзвоник. І тоді подивилася до мене, сказала: бомблять Київ, війна. Все. Вона стала така повномасштабна, тому що війна в Маріуполі, вона вже 8 років. Коли я зрозуміла, що треба їхати, мабуть, числа 15-го вже, ми розуміли, що вже на початку міста росіяни, і треба було щось робити. У сусідів, в яких була машина, вони залишалися. Я не могла їх вмовити. І обстріл градами заставив нас просто піти пішки. І ми 21 березня пішли пішки. А тоді нам просто пощастило з татом. Хлопчик зупинився, відкрив машину і сказав: сідайте. Тільки тоді спитав, куди їдете. І довіз нас до Запоріжжя за 1,5 суток під обстрілами. Ти все одно маєш жити. Хоч бомби падають, хоч стріляють там, але ти маєш жити. Тепер Оксана живе у Львові. Разом зі ще 2 жінками розпочали власну справу. Відкрили квіткову крамничку. В мене багато відвідувачів. Є такий час зранку і десь з 3 годин дня, коли люди приходять за квітами. Я дуже люблю троянди. Раніше я якось більше любила польові квіти, знаєте, а з чоловіком я полюбила дуже троянди, з віком, мабуть, тому що він мені завжди дарував червоні троянди, і завжди великий букет. Троянди стали для мене такі квітами, мабуть, любові чи що. Ми троянди купуємо, але в горщичках, такі невеличкі. Зараз нас їх розкупили. Квіти будуть обов'язково, троянди. Мене дуже любив вирощувати рослини чоловік. Він в полоні, він вийшов з Азовсталі разом з усіма. Він доброволець. Він пішов захищати Маріуполь і Україну. Я знаю, що він живий. Це заради нього. Розпорошені, як насінинки, вони пускають своє коріння у різних містах. У ґрунті людського тепла і співчуття. Маленький Маріуполь тепер є і у Львові, у модульному містечку Маріяполіс, яке спорудили в одному зі спальних районів. Тут знайшли прихисток майже 300 тих, хто втікав від війни. Мають дах над головою, їжу і один на всіх – біль, бо ж від себе не втечеш. Я проснувся і сказав жені, що я на працю не пойду, бо буде сьогодні війна. Чому я так сказав, я не знаю. Потім зателефонували, ми сіли десь по 11 в машину, взяли дітей, речі для дітей, документи, які лічні. Я взяв одяг на 2 дні, думав, погукають трошки. І поїхали до Кумов'йов. Більше в своїй квартирі не був. Якщо я вам скажу, що обстрілювали десь 24/7, ви взагалі не повірите. Ходити за водою, мабуть, це подвиг маленький. Бо треба потім стояти в черзі і ждати
коли його не береш. Потім можеш побачити, хтось стояв впереді і не повернувся, бо немає, от він там лежить. Ти йому нічим не допоможеш. А якщо остановитись, то ти своїм дітям води не донесеш. Ну, чи швидше там. Це може погано таке розповідати, ну це так. Дай Боже, щоб ви це бачили тільки в інтернеті і чули від нас. Треба багато молитися, щоб сюди це не прийшло. Наш дом горел 2 раза, мы его тушили остатками воды, добавляли туда мыльный раствор. Это из детских учебников пригодилось знание. Иногда улавливали радио Украины и радио не Украины. По Украине мы слышали «Тримайтеся ще 2-3 тижня». Вот. Мы трималися, а по другому радио говорили 1-2 часа, и Мариуполь будет освобожден. 1 апреля из подвала нашего дома вывели военные, представились солдатами ДНР. Перед тем, как выводить, нам закинули дымовушку. Обстреливали наш подъезд. Мы шли, мы не узнавали свой город. Город был черный, АТБ нет. Магазинов нет, вместо окон просто чернота. Весь город черный, очень много патронов. Люди лежали накрытые. В мене вже немає дома. Вот. І я радуюсь тому, що є. Було місто і нема. Але серце Маріуполя б'ється у серці Львова і промовляє до наших сердець з його стін. Завдяки Дмитрові. Він художник з міста Марії. У нас нічого не залишилося, мій дім згорів. Я привіз з собою шуруповерт та 2 собак. Я взагалі не відчував, що буде далі. Я все думав, як би то вижити просто. Будівля, домівка вже це не мало значення. Боротьба захисників, це я намалював завод «Азовсталь» наш. Символи свободи – це білі голуби, які летять. Потім я намалював бомбосховище, у якому сидить мама з дітками. Я намагався намалювати ауру, яка вона створює своєю заботою та теплотою. Потім я намалював вже звільнений Маріуполь, тобто як захисники стромляють прапор України. Та потім сім'ю, яка вже з чемоданами повертається додому у звільнений Маріуполь. Я здесь народився, Маріуполь. Родной дом. Милий дом. Саме цінне – то їжа і вода. Там плазма на стіні, якийсь комп'ютер, айфон, воно все не мало жодної цінності там. Ліки, вода, їжа – це було основне. І, звісно, люди. Ольга трималась заради синів. У неї 2 хлопчиків. Раптом з'являється світло, якийсь бетонний пил, шум. В нас усіх контузія, а малого ми не чуємо. Не знаємо, де він, що сталося, бо не видно нічого. Знайшли, я так дивлюся, рука на місці, друга рука на місці, ноги на місці, спина так наче в голові, наче немає ніяких в нього пошкоджень, поранень. Потім показує на ногу, по лівій нозі кров. Тиждень він лежав, не вставав, десь на 6-7 день став почуватися краще. Вот раз и вот 2. У меня сильное было звенение в ушах. Только через несколько секунд «Гера, Гера!» Тогда я услышал и откликнулся. Найстрашніше було потім. Мій чоловік вирішив вийти, подивитися стан будинку ззовні, тому що він переживав, що в нас перший поверх, що на нас попадають стіни, верхні поверхи, оце все. Він вийшов і буквально 1 постріл, і він не повернувся додому. Я за ним сумую, що мені дуже подобалось. Татку. У меня примерно такой же характер, как и у него. То есть пока я не буду под остановку, я не остановлюсь. Я дуже боялася зійти з розуму. Я 1,5 місяця не отримувала взагалі жодної інформації, ніякого не було зв'язку. Обов'язково є людина, якась професійна, я не знаю, спецслужби, хто вони, яка буде задавати настрій всім. Як тільки заікнутися про те, що ти хочеш виїхати, тобі скажуть, проходь фільтрацію,
виїжджай в Росію. Ну, Маріуполь вже Росія, Ростовська область, як вони казали, Маріуполь Ростовської області. А якщо я хочу в Україну, а що вам робити в Україні? Запоріжжя в оперативному оточенні, Дніпро обстрілюється вже, ну, можете вважати, що він російське місто, Київ зараз ще трохи, і вже це було на початку, це було, от я пам'ятаю цю розмову, це було 8 квітня. Тиждень-два, і ми будемо брати Львів. І той, хто мене вивез, він сказав, що ти чудиш? Виїжджають. Ми виїхали в Володарськ, там мирне життя, світло, газ, інтернет, магазини. Ми як побачили ті булки з якоюсь начинкою. Я трохи консервів, які можна було отак відкрити. Я забрала з собою, бо може дорога дальня. Я якось не думала, що я можу щось десь купити. Я відвикла від взагалі того. Для мене гроші якісь бумажки. Кави. Найбільше хотілося кави. У місті кави можна відчути смак Маріуполя, скуштувати його їжу-візитівку. І ні, це не морепродукти. Це легендарна страва у Маріуполі. Це була найсмачніша шаурма на 23-му мікрорайоні. І усе місто їздило їсти шаурму навіть з лівого берега, а це там за 20 кілометрів. Саме туди стояла черга кожного дня протягом 7 років. І всі знали, що це шаурма у Турала. Володимир із братом та товаришем відкрили заклад у середмісті Львова. Тут і готують знамениту шаурму. Страву не копіювали, рецепт власний. Зберегли ідею – шаурма з 23-го району. Назву для закладу теж обрали символічну – 0629. Це телефонний код Маріуполя. І хоч востаннє Володимир у рідному місті був рік тому, зберіг його атмосферу тут. Ремонт, дизайн – усе робили маріупольці. Це силует, просто силует міста. Ми ще хотіли відмітити кожен район. Як згадка про трагічну хроніку, уламок розбомбленого рашистами драмтеатру і шматочки люстри звідти. Площа перед ним для багатьох маріупольців була улюбленим місцем відпочинку. Площі й вулиці на честь героїв Азову і Маріуполя тепер є у наших містах. У Львові немає моря, але кожен із цих відважних людей зміг бодай частково кинути тут якір. Та вони чекають, аби знову у хвилі і додому. Мне в вересні стало 60 років. Как вы думаете, куда мне хочется? Горе одно, а у кожного своя історія к этому горю. Розумієте, мати все і потім нічого не мати. І потім на цьому дуже сумувати вначалі, потім думаєш, так добре, що так сталося, що Бог взяв речами. А з другої сторони думаєш, а що далі? Що буде далі? Як жити далі? Мені комфортно в Львові. От якщо в тебе немає рідного міста Маріуполь, то в тебе має бути Львів. Я дуже хочу додому. У мене було відчуття того, що я поїхала звідти назавжди. Тому що коли ти виходиш звідти і йдеш по вулиці, де сидять мертві люди, коли на клумбах похоронені сусіди, ти думаєш, що ти туди не повернешся. А проходить якийсь час, і ти розумієш, що ти без того місця жити не можеш. Я ніколи не думала, що я так люблю Маріуполь.